Привіт, Дімо. Привіт. Розкажи, будь ласка, чим займаєшся в компанії? Я працюю на рекламному напрямі і займаюся, власне, рекламою на продукт. Сьогодні ти відповідаєш в рубриці «Марафон питань». Це коли в тебе є 60 секунд, 8 питань і задача встигнути все. Сигнал таймера буде означати, що час вийшов. І якщо ти готовий, ми будемо починати? Так, звичайно. Тоді пуск і перше питання. Чому обрав Upflame? Пам'ятаю, як зараз. Це було 9 місяців тому. Вакансій було не так багато. І гідних вакансій було взагалі одиниці. Але без перебільшень вакансія від Upflame була 100% найкращою. І там був повний меч. Тому не було про що думати. Власне, я тут. Що є в Upflame такого, чого немає в інших компаніях, окрім бенефітів? Окрім бенефітів, для мене це, звичайно, колектив в цілому і моя команда, тому що кожен з членів моєї команди – це приклад для наслідування. Що найбільше любиш у своїй роботі? Я цілковито люблю свою роботу. Мені подобається працювати з моєю командою. Мені дуже подобається відчувати відповідальність за, власне, за продукт. Тут, власне, дзвонить сигнал якийсь чомусь нечутно, але ми з тобою відповіли на три запитання, і мені здається, це надбе. Як вже є.